guys like Gauguin. Thanks, Bougainville, for desiring them young, so guys like Gauguin could dream and dream, then take his syphilitic body downstream to the tropics to test his artistic hypothesis about how the young ripen like pawpaw are best slightly raw, delectably firm, seeding nymphomania for guys like Gauguin. Thanks, Balboa, for crossing the Isthmus of Panama in 1513 and pronouncing our ocean the South Seas. Hey, thanks, Vasco, for making us your underbelly, the occidental opposite of all your nightmares, your waking dreams, inversion of all your lures, your darkest fantasies. Thanks for seeing the earth as a body, the north its head, full of rationality, reason, seasons of meaning, cultivated gardens of consciousness sown in masculine, orderly fashion, a high evolution toward the light. Thanks for seeing the South as an erogenous zone, corporeal and sexual, emotive and natural, waiting in the shadows of dark, feminine instinct, populated by the Africus, the Orient, the Americas, and now us. Такі хлопці, як Гоген. Дякую Бугенвіллю. Дякую Бугенвіллю, що пожадав їх юними, щоб такі, як Гоген, могли снити і снити, і тоді поплинути за течією, потягти до тропіків своє сифілітичне тіло, і там перевіряти художні гіпотези про дикунок, які достигають немов папая і найкраще смакують ледь не дозвілими, тугими, золотяться ледь наміченими бруньками і сіють німфоманію для таких, як Гоген. Дякую Бальбоа, що прийшов панамський перешийок і в 1513 році його оголосив наш океан південними морями. А тож дякую Васко, що поставив нас нижче пояса свого світу, противагою своєму закладу, вашим страхіттям, вашою галюцинацією, протилежністю вашим законам, найтемнішою з ваших фантазій. Я дякую, що уявляли землю тілом, де північ – це голова, раціональна, з чіткими сезонами значень, доглянутими садами свідомості, посіяними на чіткий чоловічий манер, аби розвивались до світла. Дякую, що південь для вас – ерогенна зона, тілесна, сексуальна, чуттєва, природна, зачаяна серед тіні темних жіночих інстинктів, там, де всі